Працівники та студенти Коломийського педагогічного фахового коледжу Івано-Франківської обласної ради придбали безпілотник для українських захисників. FPV-дрон передали волонтерам фонду підтримки гірсько-штурмової бригади «Едельвейс», які найближчим часом відвезуть його бійцям десятки на схід. До слова, навчальний заклад вже не вперше підтримує наших захисників. Від імені студентів нашого коледжу я хочу в першу чергу подякувати людям, завдяки яким ми маємо можливість навчатися, незважаючи на події, які відбуваються навколо нас. Щодня ми згадуємо у молитві тих, хто вже не з нами, і щиро молимося за життя тих, хто невпинно бореться за наш з вами спокій. Сьогодні ми раді бути причетними до цієї події, адже ми – майбутнє нашої країни. Ми маємо велику надію, що зможемо хоч трішки допомогти нашим захисникам, і перемога буде за нами. Слава Україні! Спільнота нашого закладу хочемо долучитися до акції і передати придбаний нами дрон для бійців нашої 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади. Ми віримо, що це також наблизить нашу перемогу. Ми своїми зусиллями долучаємося до різних благодійних ініціатив. Ми донатимо, ми долучаємось до молитовних марафонів, плетемо маскувальні сітки. Ми також пишемо слова вдячності нашим воїнам. А сьогодні ми вирішили таким чином також наблизити нашу перемогу. До цієї акції долучилися студентський колектив, викладацька спільнота наша, весь колектив всього нашого педагогічного коледжу.